Президент Володимир Зеленський у США вже другий день. До Нью-Йорка він прибув напередодні увечері і одразу попрямував на зустріч з українською діаспорою. Про що говорив Зеленський та інші подробиці його заокеанського візиту – далі в сюжеті. Український президент Володимир Зеленський свій візит до Нью-Йорка розпочав із зустрічі з українською діаспорою. З діаспорою Володимир Зеленський говорив про повернення Україні територій Криму та Донбасу, а ще про заручників. Так неочікувано. Ви знаєте, я перший раз приїхав в статусі президента України, приїхав до Нью-Йорку. І одразу перша моя промова починається «Шановні українці». І від цього дуже тепло, дуже приємно. Ви знаєте, які проблеми в Україні, але ми всім впораємося. Ми повернемо наші території, обов'язково повернемо наших людей. Ми обов'язково переможемо в цій війні. Це зрозуміло, тому що не ми її починали, а хто правий, той завжди перемагає. Володимир Зеленський висловив сподівання, що зустріч у нормандському форматі відбудеться вже у жовтні. Мовляв, з неї хоче вийти з результатами про конкретні терміни припинення війни і повернення українських територій. І зробив українській діаспорі комплімент. Ви наші найкращі дипломати, да пробачить мені зараз наш міністр закордонних справ, пан Пристайко. Так, ви наші дипломати, ви дійсно наші круті лобісти, нам ніхто більше не потрібен за те, що ви захищаєте дійсно наш суверенітет тут. Поділився Володимир Зеленський своїми очікуваннями від зустрічі з американським президентом Дональдом Трампом. Каже, сподівається, та буде змістовною. Сьогодні ж Володимир Зеленський взяв участь у відкритті 74-ї Генасамблеї ООН, а зі своїм колегою Дональдом Трампом зустрінеться вже завтра. І трапиться це на тлі скандалу. Американська розвідка підозрює Дональда Трампа у тиску на Володимира Зеленського під час телефонної розмови. Та відбулася ще в липні. Сам Дональд Трамп вже заявив, готовий на оприлюднення цієї стенограми. Ми хочемо чесності від країни, з якою маємо справу. Якщо ми маємо справу з країною, ми хочемо чесності. Я вважаю, що з новим президентом ви побачите більше чесності в Україні. Якщо ми говоримо про корупцію, то чому ми повинні давати гроші країні, у якій є корупція? Американська преса припускає, Білий дім намагався вплинути на офіційний Київ для прискорення розслідування у справі газовидобувної компанії «Бурісма». До ради директорів цієї української компанії раніше входив Хант Байден, син Джона Байдена, а той тоді в адміністрації Обами керував українські питання. Нині його вважають основним конкурентом Трампа на президентських виборах. І критики Дональда Трампа почали говорити, що так він хоче нашкодити супернику. А ще заговорили про імпічмент. Щоправда, такі заяви сам американський президент не сприймає серйозно. Вероніка Іващенко, Заман, АТР.